Вітаю вас, шановні друзі! Продовження нашої кар'єри разом із Nottingham Forest в англійській прем'єр-лізі, але сьогодні на нас чекає непростий випуск, непроста гра із самого початку, тому що на нас чекає фінал Кубка англійської ліги проти Newcastle United. Наш перший фінал, перша спроба здобути перший же трофей. Ну і давайте подивимось на шлях наших противників у цьому турнірі. Ньюкасл розпочав із третього раунду проти Sheffield Wednesday. Сорока перемогли 2-1, потім у четвертому раунді їм протистояла Астон Вілла 2-0, перемога Ньюкасл. В чвертьфіналі Ньюкасл Юнайтед здолав Лестер 4-0. Ну такий непростий шлях до фіналу був у Ньюкасла. У півфіналі здолали Манчестер Юнайтед з рахунком 4-3 за сумою двох матчів, ну і у фіналі на них чекає Nottingham Forest. Ми ж розпочали свій шлях до фіналу Кубку Ліги із другого раунду, здолали Мансфілд 3-1, у третьому раунді також впевнена, надвпевнена перемога над Кроулі Таун 5-0, ну вже в четвертому раунді на нас чекала надважка гра проти Ліверпуля, 3-3 основний час закінчено було і ми перемогли у серії пенальті 6-5. У чвертьфіналі ми здолали, ну вже суперника трошки простішого, Queen's Park Rangers 3-0, а от у півфіналі на нас чекали діючі чемпіони Англії та ми здолали все ж таки Арсенал за рахунком двох матчів дуже впевнено 6-2 і вийшли у цей фінал. І склад номінальних господарів цього фіналу, друзі, склад Ньюкасл Юнайтед, наших противників. Ми бачимо, що це основа, хоча і не в оптимальному стані, але все ж таки основу виставляє тренер Ньюкасл Юнайтед. Гордон, Ізак, Руні, це напад. Мангаля, Бруно, Гімараєш, Вілок, півзахист. Олександр Зінченко ліворуч у захисті Ньюкасл Юнайтед. Хіменес, Ботман у центрі цього захисту. Арнау, знайомий нам по кар'єрі за Жирону, грає праворуч. Ну і Нік Поуп на воротах Ньюкасла. Ну і наші хлопці, основою будемо грати цей фінал, а як може бути іначе, дуже-дуже важливий матч, будемо намагатися все-таки здолати Ньюкасл та отримати наш перший трофей, дуже гарні фізичні кондиції основи, але не дуже гарні вони в ігровому плані, ви всі пам'ятаєте, які жалюгідні матчі ми проводимо останнім часом, ну що ж, Гарначо, Гедош, Олісе, це напад, Гіпсвайт, Мактоміней, Тюрам, Тюрам півзахист, ну і у захисті сьогодні Скальвіні Рейс, Вільямс та Естопіньян. Ну це наша основа, ви усі із нею знайомі. Ну і усі погляди на гру Еміліано Мартінеса. Будемо сподіватись, сьогодні він буде без клоунади у рамках своїх воріт. Сподіваюсь, друзі, що ми зможемо показати свою найкращу гру проти Ньюкасла у цьому фіналі Кубку Англійської Ліги. Не будемо ми помилятись жахливо позаду, не будемо привозити собі самі голи в свої ворота, не будемо також марнувати ми свої моменти у ворот Ньюкасла Юнайтед, здобудемо цю перемогу, здобудемо свій перший трофей, дуже потрібний нам трофей, дуже потрібний він нам для підвищення моралі, тому що ми трошечки вже пливемо у чемпіонаті Англії. Отож, сподіваюсь, ми все ж таки переможемо зараз і станемо на переможну ходу і в чемпіонаті. Ну що ж, переповнені трибуни легендарного Уемблі в Лондоні. Олександр Зінченко вже йде лівим флангом своєї атаки на наші ворота. Ентоні Гордон, проти нього, здається, Рейс там вискакує. Рейс іде пробити в лижній кут. Своїми діями Рейс залишає центр захисту. Туди, йде саме туди, на його позицію йде передача, там не встигає Скальвіні, здається. І вже ось ви бачите табло, не минуло 5 хвилин. І Еміліано Мартінес вже запускає м'яч у ближній кут своїх ворот. Олександр Ізак розстрілює цей самий кут. І господарі Ньюкасл Юнайтед попереду, на жаль. Ну, а ми все ж таки атакуємо. І Гарначо з м'ячем. Гарначо! Передача не проходить. І ще одна передача в центр. Ну, взяли ми після того, як пропустили, взяли м'яч до своїх ніг. І спроба від... Яка спроба здавалась від Неко Вільямса, який повернувся нещодавно у стартовий склад після травми. І пробиває наш захисник. Не було там, здається, рікошету. Який небезпечний удар. І м'яч ледь не влітає у дальній кут воріт Поупа. Гіпсвайт бачить, він знову підключення Вільямса. Вільямс дуже активний, його втрачає м'яч. Вільямс, ні, не втрачає м'яч, він ще раз пробиває. Ну який же поганий удар. Дуже активний Неко Вільямс праворуч, але поки що він марнує ще один момент. Міг він віддавати, мабуть, на Гедеша, та міг і краще пробивати все ж таки. Гіпсвайт, він бачить Гонсало Гедеша. Гедеш, ударна позиція, пробивав ближній кут Гонсало.
Ну, ми показуємо, що будуть в нас нагоди сьогодні, і не одна. Віддає на Тюрама, що буде робити Тюрам? Тюрам! Намагався в ближній кут пробити Попа, не вдалося. Ну і Скотті Мактомінай заряджає ще один удар по воротам Ніка Попа. Мангаля, спроба пробити, Скальвіні, спокійно, ой-ой-ой-ой, ледь не наварили каші. Ой-ой-ой, ще одна яка передачка, Арнау, і просто м'яч у груди влучає Мартінесу. Оліса в центр віддати, ще одна передача, і ні, не проходить передача на Гарначо, можливо, вона була зайва вже. Ну, Ізак на ударній позиції, Ізак забиває другий м'яч, на жаль, наші ворота, і нам потрібно у другому таймі щось зробити. Потрібно забивати вже два. Майкл Олісе, бачить він, ривок, Гіпсавайта, той відіграє в центр. Гонсало Гедеш, чи не було там порушення? Ні, не було, Гедеш все ж таки пробиває, і Нік Пол врятує в черговий раз свої ворота. Гіпсвайт, Олісе, ще одна передача, ну повинен вже Гедеш тут був забивати. Ну як же ж так, він марнує ще один момент. Тюрам пробиває в дальній кут. І знову повз ворота. Знову здавалося б небезпечно, але м'яч не потрапляє у дальній кут. Це помилка від гравців Ньюкасу. Ну і потрібно цією помилкою скористатись. Гіпсвайт все ж таки забиває. Перший наш м'яч, і ще є час на другий. Друзі, Гіпсвайт не марнує свій момент. 2-1. Що, там було порушення правил з м'ячем гравці Ньюкасу. Ньюкасу трошки вмикається після пропущеного м'яча. Ой-ой-ой-ой-ой. І це вже атака від Ньюкасла, яку ми пропускаємо. Рятує Мартінес. Ми ще в грі завдяки цьому сейву. Ой-ой-ой, яка передача від Гонсало Гедеша, Гіпсвайт, валять Гіпсвайта на газон, та це на червону картку фол був, майже останню надію, але немає жодної картки поки що. Розіграємо ми цей штрафний, небезпечно здавалась передача, але ні. Все менше і менше часу залишається у нас для того, щоб відігратись, ось зараз нагода, ну Оліса, яка помилка! І Ньюкасл продовжує атакувати наші ворота. Це дуже небезпечно, Ізак, ударна позиція, 3-1, все. Друзі, до побачення, на жаль. Ну, знову ми помиляємося при виході із оборони. Олісе вже в центрі, Олісе активний. Віддає на Гедеша, Гедеш! Забиває Гедеш у ближній кут, але це, на жаль, останній удар у цьому матчі. Да, немає чому тут радіти, Гедеш, ти що, подивись на табло. Там рахунок 3-2 на користь опонентів і 95-та хвилина. Вони зараз розведуть м'яч у центрі поля і все, гра закінчиться. Чого ви радієте? Ну, Гедеш, мабуть, радіє тому, що він все ж таки зміг забити м'яч. Але вже коли воно взагалі-то не потрібно, на жаль. Так, розводять гравці Ньюкасу, м'яч всередині поля. Ми програємо у боротьбі, достойно ми відіграли цей фінал. Мали ми свої моменти, але позаду було далеко від надійності. Неко Вільямс змарнував декілька своїх моментів. Ну а Тоналі, можна сказати, додав. Ну і ось цей хлопець. Цей хлопець не Гонсало Гедеш, це Олександр Ізак, і він забив два м'ячі в наші ворота і зробив результат до своєї команди, коли наш форвард забив м'яч, коли це вже було зовсім і зовсім не потрібно. Так, святкування гравців Ньюкасу, ми отримуємо свої срібні нагороди, які нічого нам не дають, окрім розчарування. Хіменес, капітан Ньюкасу, підіймає цей трофей над головами. На
над головами гравців Ньюкасл Юнайтед, який виборює все ж таки кубок англійської ліги в цьому сезоні. Так, ми дійшли до фіналу, але хотілося все ж таки виграти. Але ми залишаємося ще у боротьбі за четверту сходинку у чемпіонаті Англії. А там, можливо, ми ще зможемо поборотися за першу. Подивимося, як будуть розвиватись події надалі. Ну і ми ще залишаємось у грі у більш славетному турнірі, аніж цей. У Кубку Англії ми все ж таки ще можемо поборотись також. Дуже близька гра, друзі, але, на жаль, проблеми у захисті нікуди не зникли. І мені здається, що нікуди вони не зникнуть, доки Давід Алаба не повернеться в основу із лазарету. Ну, а поки що на нас чекає гра. Ще одна дуже-дуже важка і серйозна гра, тому що ми будемо грати проти лондонського Челсі на Кубок Англії. Так, немає часу нас сумувати, друзі, потрібно перемагати, потрібно рухатись далі саме у цьому турнірі. П'ятий раунд Кубку Англії і ось такий вже серйозний опонент у лондонській Челсі. Ніколас Джексон, Мудрик, Міша Мудрик, Нкунку, Мадуеке, Верраті, Енсо, Таліфіко, Сар, Дісасі, Джеймс Санчес. Гра через фланги, через Мудрика та Мадуеке. Ось така схема і ось такий склад лондонців на цей матч. Ми граємо вдома, ну і ось наш склад на цю домашню кубкову гру. Гарначо, Деніс, Гедеш, ну подивіться, Гедеш, Олісе трошки поднаїлись, також поднаївся Ступіняно, тож наш склад виглядає саме так. Деніс, Джонсон, Гіпслайт, Мактоміни, Тюрам в центрі півзахисту, тут без змін. А ось у захисті ми дамо нагоду показати себе Гаррі Магуайру на цей кубковий матч. Також ліворуч зіграє Айна, ну і на воротах Еміліано Мартінес. Атака Челсі, Енсо Фернандеш, передача в центр нашого штрафного, обережно, хлопці, обережно виходимо вперед, і можливість для контратаки, ні, немає контратаки, Мудрик вже з м'ячем, після неймовірного підкату і удар по воротам, ось такий легенький від Джексона, що там, немає порожня поза грою, Челсі поперед, друзі, 8 хвилина, ми знову швидко пропускаємо, Мудрик в центр, і ось така передача, проміж нашими захисниками, не встигає тут ані Магуайр, ані Неко Вільям, здається, так, і м'яч потрапляє у ворота Еміліано Мартінеса. Святкує Мудрик, святкує Джексон, святкують гравці Челсі. Джонсон, непогано. І обіграти б ще одного Джонсон, що він робить, віддає в центр, тут Деніс, ударна позиція, але який поганий удар. Мудрик просто як прокидує Вільямса, чи то ні, то був Рейес. Що він там робив? Мадуекі з центру забиває другий гол. Челсі – це 2-0. Друзі, і ми на межі того, щоб залишити і Кубок Англії. Марко Верраті подає в центр нашої штрафної. Продовжується атака Челсі. Ой, Міша Мудрик заряджає своєю правою. Мактоміни, Скотті, красунчик. Ну і там Деніс попереду. Один в один. Повинен обігрувати захисника Деніс. Ну і повинен забивати вже в цьому моменті. Не забиває Деніс. І ми все ще у два м'ячі горимо. Ми продовжуємо атакувати. Ось така нагода вже у Джонсона. Пробиває він в ближній кут. Віддає на Реса, Рес назад. Ну і що тут робити? Знову Гарначо з м'ячем. В центр віддає Тюрам. Все ж таки пробиває заблокований удар. Ще одна передача, Рейес виграє, другий поверх, Мудрик, Міша на підбиранні, буде пробивати, ні, віддає на Ріса Джеймса. Ой, утримує м'яч, ми просто спостерігаємо, як гравці Челсі контролюють м'яч поруч із нашими воротами. М'яч просто влучає в ногу Гаррі Магуайру і продовження атаки Челсі. Мартінес рятує після добивання від Мудрика, здається, неймовірний просто епізод. Дуже-дуже щільно тут. Ой-ой-ой, ось така передача на Вільямса. Знову Вільямс і знову невпевнено він грає попереду. Ну і потрібно вже зараз забивати. Гарначо пробиває, там невеличка помилка від Санчеса та захисту Челсі. Вона ні до чого не призводить. Гонсало Гедеш, друзі, це ударна позиція, Гонсало Гедеш, заблоковано його удар, а ось зараз, що там, не було божне поза грою, друзі, не було божне поза грою, ще 20 хвилин грати, Гедеш знову забиває. На межі тут положення поза грою було зіграно, ну і яке завершення від Гедеша у дальній верхній кут воріт Санчеса.
Центр, Нкунку, нікого немає. І ледь не забиває Нкунку. Знову нам потрібно забити один м'яч, а ми ледь не пропускаємо третій у свої ворота. І контратака. Тюрам. Ну сам буде йти Тюрам вперед. Але немає в нього вже сил. Там в центрі Алехандро Гарначо. В нього що? В нього також немає сил. Але він віддає на Олісе. Олісе! І ось такий удар від Гонсало Гедеша. І що це положення поза грою цього разу? Тоненько ми грали там. Дуже-дуже тоненько. І цього разу Гонсало все ж таки, ну це не його провина, так. Він відкривався. І Олісе трошечки, зовсім трошечки не встигає в цей темп віддати. На жаль, і цього разу їдемо додому ні з чим. Мали ми свої нагоди, зіграли ми трошечки, мабуть, краще, аніж проти Ньюкасу. Але все ж таки, до побачення, ще один трофей. Ось так усе розвертається несподівано, можна сказати, у цьому сезоні, який на якусь мить, здавалось, буде дуже і дуже вдалий. Була в нас переможна хода, дійшли ми до фіналу Кубку Ліги, вигравали ми і у Кубку Англії, а ну ось так, одна поразка, потім ще одна, і ось де ми зараз, поза межами двох кубків і летімо вниз у турнірній таблиці в прем'єр-лізі. І немає ніякої надії, що нас чекає якесь покращення попереду. За грою, друзі, нас просто перемагають. Наші опоненти сильніші на футбольному полі. На нас чекає гра. Ще одна гра проти Ньюкасу, проти наших кривдників у фіналі Кубку Ліги. Ньюкасл вже свою справу у цьому сезоні зробив. Вони здобули один трофей, ну і борються за топ-4, що робимо і ми. 45 очок, 6 місце Nottingham Forest, Арсенал 5, 46, 50 очок в Астон Віллі, на 5 ми відстаємо, але маємо дві гри в запасі, друзі. Якщо ми перемагаємо у цих двох іграх, то у нас 51 очко, вибачте, друзі, 51 пункт. І ми на четвертій сходинці лише на один пункт будемо відставати від Ліверпулю. Але Арсенал також. Ні, Арсенал 27 матчів, так, Арсенал вже відіграно. Ну і давайте подивимось на всю турнірну таблицю, давайте подивимось, хто там в зоні виліту. Саутгемптон, Лестер Сіті та Вест Бромвіч. Ну а лідирує, як ви вже бачили, Манчестер Юнайтед. Ньюкасл ось таким складом буде грати проти нас. Ну той самий склад майже що і на Кубок Ліги у фіналі. Тут лише Барнс ліворуч, а Гордон іде на правий фланг. Ну і так, Олександр Ізак, що зробив дубль у ворота Емі Мартінеса, Мангаля, Брюно Гімараєш, Віо в центр поля, Зінченка, Ботман, Хіменес, Арнеу та Поп. Ну і ми граємо майже основою, 10 людей зі стартового складу, а Гонсало Гедеш знову не може вийти, тому що немає в нього сил. Все ніяк, він не може відновитись. Олісе в центрі на позиції центрфорварду грає Майка Олісе і пробиває. Тут невеличке порушення проти Ніка Попа з боку Моргана Гіпса Вайта. А це вже відповідь від гравців Ньюкасу, друзі. Віок. Ударна позиція. Ну залишили ми лише ближній кут. Ну Емі Мартінес, ну перекрити цей удар. Ну не було ніяких опцій у Віока, здавалося б, у нього була просто опція пробити по воротам, по центру, пробити в Мартінеса, ну і що він і зробив, а Мартінес просто дирявий. Гарначо вирішив сам усе зробити, тут немає з ким грати, але не переграє Попа Гарначо. Майкл Олісе повинен обігрувати свого опонента. Ну, Олісе поки що активний. Передача з кутового. Удару немає. А ось зараз Рейс. Ну, що це було, а? Ну, знову, здається, ну, є в нас гра, є в нагоди. Але не можемо ми забити. Ну, звісно ж, ми не можемо забити, коли в нас ось такі форварди. Коли вони ось так пробивають. Поки що утримає м'яч. Гіпсвайт. Пробиває удар за боком, ще потрібно пробивати. Поп все ж таки підіймається на ноги. Я сподіваюся, що це буде гол. Олісе все ж таки забиває. Так, Майкл Олісе 1-1. Ну тут вже, ну він просто був зобов'язаний забивати. Не було куди діватись цьому м'ячу. 1-1. Майкл Олісе, друзі. Ну розіграли ми вже довірного, як то кажуть, цей епізод. Ну Олісе пробиває Попа.
1-1. Ось ще грати і грати, небезпечна атака, і тут Мартінес рятує. Гарначо прибирає захисників та пробиває у дальній кут повз ворота. Зінченко на Барнса, той прискорюється. Барнс. Ой-ой-ой, Мартінес там кінчиками пальців відбиває цей м'яч. Але він дочекався Ступіньяна. Ступіньян, в нього також є сили. Подивіться, що робить Ступіньян. Він йде вперед. Ступіньян і передача ось така назад на Буфаля. Буфаль пробуває просто по стіна на воротах Ньюкасу. Ну, не вийшов ми із оборони. Мартінес. Ой-ой-ой, як непогано, і встигає Арнау на цю передачу. І Ступіньян, красунчик, в останні хвилини він дуже-дуже непогано грає, і ось така передача. І Гедеш вирішає пробити. І все, лунає фінальний свисток, 1-1, ми втрачаємо очки, так. Набираємо, здавалось би, один пункт, але в нашій ситуації це втрата. Втрата двох очок. Ми не добираємо, але хоча б не програємо. Нічого для нас кардинально не змінилося у турнірній таблиці, але Spurs, Tottenham Hotspur вже нас піджимають трошки знизу. 6 очок до Ліверпуля, який четвертий, 2 гри у запасі. На нас чекає домашня гра проти Лестеру, Лестер Сіті, який йде там десь знизу на 19-й сходинці. Було багато часу, друзі, щоб відпочити, майже тиждень, але, як ми бачимо, Гонсало Гедеш, я не знаю, десь там тусив у клубах, кудись там їздив, але не відпочивав, не готувався до цього матчу, тому він не в оптимальних фізичних кондиціях, але будемо грати основою Гедеш, Гарначо, Олісе, Тюрам, Мактоміней, Гіпсвайт, Скальвіні, Рейс, Вільямса, Ступіньян та Еміліано Мартінес, Еміліано Мартінес, так, саме він на воротах. Ну все, відступати, друзі, більше нікуди. Нам потрібна перемога проти Лестеру, проти аутсайдеру прем'єр-ліги цього сезону. Тому що вже немає часу у нас втрачати очки. Потрібно перемагати в кожному матчі, щоб боротися за першу четвірку. Так, на жаль, ми лише нам залишається наприкінці цього сезону, який, здавався, буде феєричним. Ми боролись за чемпіонство, ми йшли гарненько у Кубку Ліги, ми боролись і у Кубку Англії, але вилетіли ми із кубків. Вже не боремось ми за чемпіонство, боремось ми вже за топ-4, то це топ-4, все далі і далі від нас. А тож нам потрібні перемоги, нам потрібна міцна кінцівка цього сезону. Тюрам просто із центру йде вперед, Тюрам віддає на Гіпсвайта, той на Гарначо, потрібно назад віддати на Гедеша, Гедеш! Пробиває, забиває. Так. Перший пішов, 1-0. Ми попереду, Лестер позаду. Ну, Лестер дуже відкрито грає. І ми цим користуємось. Тюрам 2-0. Так, вже є цей присмак перемоги. Потрошечку, який ми так давно не відчували. Мабуть, ось він. Ой-ой-ой-ой, це дуже небезпечно. Атака флангом від гравців Лестеру. Рейс. І що, це кутовий? Майкл Олісе виходить 1-1. І не пробиває Олісе. Ну і ось, те, про що я казав, 2-1 вже рахунок. І з нічого, ми привозимо собі м'яч. Ну, як завжди. Передача з кутового. Боротьба. Олісе. Залишає м'яч форварду, чи хто там, Мавідіді, так, форварду Лестера, ну і той переграє Еміліано Мартінеса. Пропустили вони два легкі для нас голи, і ось як заграв Лестер. Першого тайму. Небезпечна атака, де наш захист, де наш захист? Ой-ой-ой, в останню мить хтось там свою ногу просто туди втикає, і лунає цей бажаний для нас свисток на перерву. Ну і розпочинає другий тайм Лестер з того, чим закінчувався перший, зі своїх атак. Ну, друзі, Лестер атакує. Якщо ми не втримуємо перемогу, не одержимо перемогу в цьому матчі проти аутсайдера, яка так легко грає, яка так легко розпочиналась, то це буде вже тотальний тільт. Просто, ну, невже Тюрам забиває свій другий м'яч. 3-1 ми попереду. Дуже-дуже важливий м'яч. Дуже важливий, дуже потрібний. Олісе, ось це непогано. Гіпсвайт.
А що робить Гіпс Вайт? Ну, можна сказати, виходить на ударну позицію. Гіпс Вайт активізувався трошечки. Гіпс Вайт. Ну що, Гедеш? Ну, Гедеш не може забивати. Ну, знову легко прибирають наших гравців. І Лестер забиває свій другий. Ну, просто немає захисту в нас. Це ми констатуємо. Олісе. Ще грати і грати, знаєте. Ну ось, нарешті Гедеш забиває. 4-2. Ми відразу ж відповідаємо. Ну і Гедеш робить це дуже-дуже впевнено. Нагадуючи про себе, нагадуючи нам, що він все ж таки може забивати. Що це, ну, наш найкращий бомбардир. Чудова передача від Оліси. Ну і не встигає на цей м'яч голкіпер Лестера. Дуже-дуже-дуже впевнено тут розбирається Гонсало Гедеш. Гарначо на Гедеша. Ну і Гедеш забиває свій другий м'яч. 5-2. Ну, по ітогу дуже впевнена перемога. Ну що, Оліса прокидає, здавалось би, захисника. Так, Оліса це робить. Оліса! Ще одного прибирає, пробиває Оліса. М'яч у Гарначо. Ні, все. Гарначо забиває, але це вже після фінального свистка. Все ж таки, лише 5. А Гонсало Гедеш у нас тут хет-трік зробив, так? Ось так, журив його, а Гонсало показує, що він в порядку все ж таки. Ну, будемо сподіватися, що він продовжить у тому ж дусі і надалі. Ну і давайте з цієї нагоди подивимося, що там у гонці бомбардирів. Харрі Кейн тут має 23 м'яча, він на першій сходинці. Гонсало Гедеш другий, 18 голів. Ну і подивіться, хто третій йде поруч із Гонсало Гедешем. Також 18 голів має Бенджамін Шешко, якого ми і обміняли на Гонсало Гедеша. Ну і, як то бачимо, різниця, ну м'яко кажучи, невеличка по ітогу. Ми трошечки підіймаємось у турнірній таблиці. Нарешті 3 очки залишається відриву у Ліверпуля від нас. Ну і на нас чекає гра проти іншої мерсісайдської команди, проти іншого ліверпульського колективу, проти Евертона, який йде на 17-й сходинці. Ще один аутсайдер, ще одна, ну, потрібна просто перемога. Гонсало Гедеш знову у нас, ну ось подивіться, яка в нього форма. Також Олісе не оптимальні кондиції має, а то ж вийде попереду Деніс та праворуч Буфаль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Небезпечна атака Евертона, і Вобі пробиває. Мартінес рятує в ближньому куті. Тюрам знову по позиції Гарначо відкривається, саме на нього віддає Гарначо. І Деніс марнує нагоду свою. Міг віддавати далі трошечки. Та міг і забивати насамперед. Немає коментарів, друзі. Дефолтний захист від Nottingham Forest. Передача на Гарначо. Це не удар, це скидка, бо Юрес пробиває. Гарначо, ну нарешті, обіграє на фланзі Гарначо, віддає вперед, ще одна передача, ще одна потрібна передача, Буфаль. Ну як тут можна було не забити? Ну хоча б із другої спроби Буфаль забиває. Ми попереду 1-0. А ось така передачка, Гіпс Вайт, його прискорення настигає, наздоганяє його захисник, але все ж таки Гіпс Вайт пробиває. Спроба через центр пройти к воротам Евертона і удар Мактоміне. Немає і кутового після цього удару. Тут Деніс. Ой, яка передача! І забиває другий Тюрам. Як же тут розібрався все ж таки Деніс. Як він віддав на Тюрама, і той не марнує цю нагоду, яку йому подарував 25-й наш номер. Шикарна просто передача. Вже останні хвилини розпочинаються на Гудісоні, і хочеться спробувати зіграти на нуль. Давненько не було такої гри у захисті. Мартінес не запускає м'яч у ближній кут. Це свято. Гарначо, що буде робити? Просто віддає м'яч. Ну все, повинен лунати фінальний свисток. Він лунає, ми одержимо другу перемогу поспіль. Друзі, переграємо ми чергового аутсайдера цього сезону.
Ну і ця перемога дозволяє нам заскочити все ж таки наприкінці цього випуску, друзі, у першу четвірку Манчестер Юнайтед. Лідирує у чемпіонаті, 64 пункти у червоних дяволів. Далі йде Манчестер Сіті, Астон Вілла, ну і Ноттінгем Форест. Арсенал позаду, маючи на одну гру більше, ніж ми. Стільки ж залікових пунктів у Арсенала також має 28 ігор Ліверпуль, але ми випереджаємо і цю команду. Ну і далі Тоттенхем, Ньюкасл Юнайтед, Фулхем, Вестхем, Челсі, Брайтон, Борнмут, Вулверхемптон, Кристал Пелес, Саутгемптон, Евертон, Брентфорд, Лестер та Вест Бромвіч. Друзі, уся боротьба за перші сходинки у цьому чемпіонаті ще попереду, залишається нам відіграти 10 матчів. І усі ці 10 матчів, друзі, усю кінцівку, усю розв'язку цього неймовірного, напруженого для нас сезону, напруга, в якому вся головна ще попереду, чи займемо ми місце, таке бажане місце в першій четвірці, ми вже дізнаємось у наступному випуску. Саме в цьому випуску, друзі, ми зіграємо усі ці 10 матчів, усю розв'язку сезону. Це буде дуже цікаво, дуже багато цікавих ігор і важких, насамперед, ігор проти серйозних суперників ще попереду, ще нам грати проти Ліверпулю, проти Манчестер Юнайтед та інших. Подивимося, що з цього вийде. Ну, а поки що прощаємося з вами, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте за свої вподобайки під цим відео. Не забувайте залишати також свої коментарі, хоч якусь активність від вас я чекаю, друзі, під моїми відео. Також не забувайте матеріально за можливістю підтримувати Збройні Сили України та багаточисельні волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.